Ісламська держава взяла на себе відповідальність за теракт у Нью-Йорку. Заяву терористи опублікували у щотижневому випуску газети «Іділ». Нападника Сайфула Саїпова у ній називають солдатом халіфату. Раніше американські ЗМІ повідомили, що у вантажівці, якою Саїпов протаранив натовп на Манхеттені, знайшли записку про відданість ісламській державі. Внаслідок теракту загинули 8 людей, ще 11 поранені. Президент Дональд Трамп наполягає засудити терориста до смертної кари.